У Японії різко зросла кількість злочинів, скоєних людьми похилого віку. Тож дедалі більше японських в'язниць перетворюються на будинки для літніх людей. Як місцеві буцегарні реагують на демографічні зміни? Про це далі. Цьому худорлявому дідусю 92. Щоранку він, виснажений та прикутий до візка, повільно розтягується. Виконувати фізичні вправи йому допомагає доглядач. Так щодня тренуються десятки хворих в'язнів похилого віку. Серед них – засуджені за вбивство, зґвалтування, підпал та інші тяжкі злочини. Проте для місцевого тренера вони – лише пацієнти. Мені вже 65, я дуже скоро і сам потребую догляду. Я намагаюся не думати про те, що вони злочинці. Я всього лиш хочу допомогти старшій за мене людині. Ця в'язниця в японській префектурі Токусима більше нагадує притулок для літніх людей. Боротьба зі збільшенням злочинців у віці – справжній виклик для місцевої адміністрації. За даними японського уряду, майже 20% ув'язнених в країні старші 60. Для порівняння, у США 2 роки тому таких було втричі менше. Я страждаю на серце і тому часто непритомнюю. Цьому в'язневі 81. Його засудили за вбивство таксиста ще 60 років тому. Разом з іншими літніми злочинцями чоловіка тримають в окремому корпусі. Я тренуюся щодня, особливо приділяю увагу ногам і стегнам, аби залишатися у формі та працювати після звільнення. Щоб підтримувати стан здоров'я таких в'язнів, японський уряд виділив близько півмільйона доларів. Гроші йдуть на оплату праці додаткового медичного персоналу. В'язниця – це виправно-виховний заклад, тому ми повинні спонукати ув'язнених до роботи. Якщо хвороба прикує їх до ліжка, вони вже не зможуть працювати. За статистикою, в Японії кожен з 4 колишніх засуджених віком за 65 повертається до тюрми протягом 2 років після звільнення. Олександра Осипова, Олександра Шмига, новини телеканал Інтер.